Мітингом реквіємом у Тернополі вшановують героїв Небесної Сотні. На площі героїв Євромайдану – портрети семи жителів Тернопільщини, які загинули під час Революції Гідності. Наймолодшому з них, Назару Войтовичу, було 17. Сьогодні минає 10 років з того дня, як майданівці загинули від рук беркутівців. Вшанувати пам'ять Небесної Сотні прийшли батьки загиблих, представники влади міста та області та тернополяни. Серед них – студент Степан Кузій. Хлопець навчався в тій же школі, що й герой Небесної Сотні Устим Голоднюк. Я прийшов ще вшанувати інших учасників Небесної Сотні, які загинули за вільну Україну. Священники відправляють панахиду за загиблими на Майдані. Дякуючи їм, ми сьогодні стоїмо під чистим тернопільським небом. Слава і честь тим, які полягли, захищаючи нас від періоду часу Небесної Сотні і по сьогодні день новітні герої. Віримо в те, що Україна буде незалежною. Небесну Сотню вшановують хвилиною мовчання. Від батьків героїв Небесної Сотні слово надали Володимиру Голоднюку. Його 19-річний син Устим загинув від кулі снайпера. Що може відчувати батько, який втратив дитину? Що може відчувати мама, яка втратила дитину? Чоловік, дружина. Це біль, великий біль. Але цей біль помножений на 1000 раз, якщо ця втрата була намарною. Чи відбувся Майдан? Відбувся. Чи переміг Майдан? Нехай цю відповідь дадуть ті, хто тут присутні. Що я можу відчувати, коли за 10 років Небесна Сотня не вшанована в Києві належним чином? Там немає меморіалу. Злочинці випущені. Той, кого не випустили, заочно засудили, покивали йому пальцем або виправдали за терміном. Люди добрі. Що має батько відчувати після такого? До пам'ятника героям Небесної Сотні поклали квіти та лампадки. Прийшла вшанувати загиблих під час Революції Гідності Лілія Пензей. Хочу склонити голову не тільки перед Небесною Сотнею, а перед всіма воїнами. Подякувати їм за мужність, перед всіма матерями, перед всім українським народом. Подякувати йому за ту любов до свого краю. І хочеться, щоб якнайскоріше в нас запанував мир. Богдана Савицька, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.